життя не сходжена дорога, ніхто її кінця не знає. На ній є смуток і тривога, і радість іноді буває. Таким важким воно здається, багато труднощів, до болю. Не раз заплакати прийдеться під тягарем своєї долі. Не раз, немов пташині в клітці, до неба хочеться піднятись. Як риба та, що б'ється в сітці, не хочем з долею смирятись. На долю часто нарікаєм, що так безжалісна над нами, і часто душу гортаєм гіркими горе-пеленами. Для чого плакати і зітхати? Про нас Отець Небесний дбає, і кожен день нам так багато своєї милості являє. Він відчуває наші болі, коли прийде до нас тривога. Без його святої волі не може статися нічого. Йому довіритися треба, а він самих нас не залишить. І в славний час візьме до неба, де нас обійме та потішить. А це життя для того дане, щоб в ньому Господа пізнали. Тоді нам тільки стане ясно, чому ми на землі страждали. Життя – не сходжена дорога, і хоч страждань на ній багато, але з надією на Бога її прожити треба свято. Амінь.